3 метри один від одного. 3 метри один від одного. Правильно? Так є! 1, 12. Загрудника Бесарія! Де фанфари, де аплодисменти, де фанати? Пацаны, нас 68 людей. Візьміть повним по одній коробці. Кто последний, тот берет коробку. Пирожок будете? Махали там, стреляли, я играл в домино. Я за вас молился и постился. По 5 человек туда. По 5 чоловік. Бурляжа. 60, ще 7 чоловік. Подожди. Ту уже опять на боку. Раз, два, 3, 4, Бачиш, це, коротше, блатними ночі світить, в окулярах стоїть. 8, Щоб муха не залетіла. Мене побратим пригостив. Можеш мовчати? Ні, не говори. Сигареты повыбрасывали. Домовисли! Україну! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Меч в люстрах небес. А рідна рік його шаркес. голова весь драться внимание. Я так, сейчас, подожди. Моя башка пол автобуса закрывает. О, подожди, чтобы меня тоже было. Могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і Право, зону зв'язку. 20 людей потрібно крепких людей на дрова. 4 на зв'язок. Крава прийняв, плюс. Так, от. 4 на зв'язок. Чого, блядь? 6 от 22. 16. Правильно. Ладно, еще кровати. 4 кровати. 4 забираєте і одна у нас одна. Да, все, плюс. Все, тогда погнали мы дальше. Так, запиши тогда, здесь 22 места, минус 4 кровати. Отмените, пожалуйста. На нас привалила трошки відповідальність в 180 чоловік. До нас долучились інші під наше командування. І це стало
тяжко, але це дає нам більше відповідальності, дає можливість нам зрозуміти, що, можливо, ми колись станемо командирами відділень, взводів, і нам доведеться керувати людьми. Це, звичайно, не в бойових умовах, але в битових і моральних, психологічних вже є якийсь досвід. Ліво пішов вперед! Підтягнулись! Лево плече вперед! Давай. Підтягнулись! Бігом! Ідемо в баню. Маш брусок 6 км, нормально. Командування, воно таке. Командуєш і голос надриваєш. Намагаюсь надати їм більше корисної інформації, наприклад, що таке турнікет, ось, що його треба носити при собі, тому що більшість людей, які знаходяться тут, вони навіть не знають, що таке турнікет. Тому що коли ми приїхали сюди, ми зрозуміли, що ми підготовлені, більшість із них тут навіть не розуміють, куди вони потрапили. Переді мною шикується перша колона. Липень. Крава. Дніпро. Артист. Оптиміст. Шрам. Барса, Утюг, Швед, Свімер. Так стоїте? Рекрут Липень для складання військової присяги. Рекрут Кіборг до складання присяги прибув. Приступити. Я, Липень, вступаю на військову службу і урочисто Я, присягаю Кіборг, українському вступаю на народові військову службу завжди і бути урочисто йому вірним. Охороняти Україну, захищати її суверенітет і територіальну цілісність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів. Неухильно додержуватись Конституції України та законів України. Я ще коли прийшов в ворота рекрутного центру, я сказав, що би не сталося, що би зі мною не сталося, якби мені важко не було, я звідси не піду. Морально готуємось, духовно, скажімо так, до того, що нас чекає на подальшому 35 днів підготовки в Британії, а потім в бригаду, там ще навчатись трошечки. І там вже, нарешті, приступити до виконання бойових завдань. Як тут, бачиш, тут просто правда. Така, яка вона є. Розумієш? Ой, яка пісня. Ай-яй. Тільки що Одесу проїхали, поняв? Ага. І вже у Львові. Та погромче. Та погромче. Там з мамою говорить Борода. Борода з мамою говорить. Вона ж черепаха. Я обратно перехрест! Ти цей сектор тримаєш, ти цей, потім розходитесь. А вон, блядь, ветер! Слева, блядь, контакт у тебя лежит, ты что, в горах? Граната! Осколки! Хорошо! Охуенно! Нас направили до Франції. Вже була якась базова підготовка, базові знання, розуміння. Плюс французам дуже подобалась наша дисципліна. Стрій, який тримали ми, штурмовики і стрій від Збройних сил, відрізняється кардинально. Другий пол! Другий пол! Ще один! Ще один! Тримай сектор, сектор держи! Лестница! Крок! Один вверх, один бок. Крок! Крок! Ты крышь баррикады зачищаешь! Крок! Крышь! Нарезай кут! Нарезай кут! Чисто! Дружні виходять! Дружні виходять! Дружні виходять! Правильно запобіжник! Правильно запобіжник! Чисто! Я відпрацьовував у Франції на навчанні, я був командиром відділення також. Приближених до бойових ситуаціях, розумів
наскільки важливі команди-командири. Усі. Я розумію, що без надійного командира команда може вся загинути, забаранитись просто. Тупняки є. Без гарного командира, не буде гарної роботи. Матіс же теж підходить, такий, о, потатий, ти ще з нами? Я такий, да. До мене каже, ніхуя себе, ти ще живий. Та я Барбі, мене все влаштовує. Я кажу зараз, доки мій безпосередній командир не скаже, що це офіційний наказ. Та ні, це для мене не є якимось принциповим питанням, але мені просто так більше подобається. Якщо скажуть підстригтись, я підстрижусь, це не проблема. Ще більше приходить усвідомлення того, що на нас все ближче чекає. І воно абсолютно не лякає, воно просто мотивує далі рухатись і тільки наганяти оберти, щоб увірватися на бойові максимально підготовленим і зарядженим і показувати результат, якого ти хочеш сам для себе досягти. А ти катаешься, да, все, блядь? Самый первый? Да. Блядь, ну я так и думал. Я думаю, буде складніше. Я теж. Сьогодні в нас був марш-кидок, присвячений зимовому походу армії УНР. Ми пройшли пішки 40 кілометрів. Це дуже цікавий експірієнс. У мене такого досвіду ще не було, прям 40 ходити. Що думаєш? 130 кілометрів. Ми вже сіли. Нас, хлопців з нашої відправки, прийшов на нас подивитись наш дуже шановний комбат. Він сказав прямо, що в нас право носити довге волосся треба заслужити, що на весь бат всього там кілька людей з довгим волоссям, і якщо покажеш себе добре на бойових, то до тебе не буде жодних питань. Я це прийняв, і він сказав, був панком, станеш скінхедом, і все, тепер я скінхед. Автомат под мышку сильнее зажимай, легче. У Франції було більш-менш прикольно, класно. Важче було, звісно, що в рекрутинговому центрі. В рази важче. В багато разів важче. Це була сталева прям дисципліна. Нас привчили до того, що ти несеш відповідальність за кожного побратима. Навіть коли ти не знаєш, що трапилось, ти за нього несеш відповідальність. Ти навіть його можеш не бачити весь день, але ти за нього будеш качатися ввечері. Тут більше люди цінують відпочинок. Зараз графік, навчанням. Знайомлюсь вже з роботою та навчаннями в бойовому підрозділі. Ти же сам хуй вибираєш. Я ж не кажу. Коли хтось, то це все. Дай туди. Жалко. Кажу, хуй взуюсь. Я завжди перше взувався, потім взувався. Все командування – це люди з бойових. Всі інструктори, що нас навчають, і деякі хлопці, які з нами навчаються, вони теж вже з бойовим досвідом. Приготовились. 3, 2, левая нога! Раз, два,
19, 20, 39, 40. Кто умер? Минус пулеметчик получается. Что это в кармане лежит? Телефон. Телефон. Ну, больше с него ты не позвонишь. Вот как только тебя начнут тащить, вот ты сразу будешь стекать. Она даже обязательно залеплена вот по всему периметру. Ты тихонько стекаешь вовнутрь. Она мне служит таким хвостом стабилизатора, что позволяет мне опять еще дальше из-за укрытия вылазить. Сильно. Колено левое у тебя. Есть. Локоть. Сильно. Ну, в третій штурмовій набагато більш людське ставлення до своїх бійців. Немає якихось затягів, нема таке роби тому, що треба, нема оцього згідно відповідно. Тобто, якщо щось дійсно важливо, от зараз ви могли побачити, що такмет це дійсно важливо. І по ньому нас ганяють. Індивідуальні навички стрільця це дійсно важливо, по них нас ганяють. А боротись зі снігом чи під лінійку, чи з палим листям, тут такого нема. Я вам говорила на лекционном занятии, когда ваш побратим накладывает турникет, вы должны что сделать? Сектор взять. А вы уже взяли сектор. То есть все меня хуёво слушали, получается, да, раз нету ответа? Упор лежа принять? Если вы думаете, что я буду говорить что-то постоянно, а вы будете на это забивать хуй, не, мужчины, так не получится. Вы будете у меня медицину знать лучше, чем профессиональные хирурги. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Если вашу двойку уже разбили, вы уже вас уже там нет, там уже ловить нечего. Там, где один, там будет и два. Вы ему, давай, чудак, ко мне, тут у меня безопасней. Не вы за ним героично через все минное поле и под все вот эти артобстрелы, а он к вам. Правая рука? Левая нога, правая рука! Я не можу, я не зміг накрутити. Ти мені як не наклав сам собі, а так як треба. Сиди. Ох, їбать. Ти мене перевіряв? Забув? Та не дергай його, блядь! Нормально. Вас перевірив? В зоні. Все, хуя, давай по новой. Фокс сталкеру. На связи. Брак 300. Так. Лева нога, правая рука. Состояние стабильное. Турникеты наложены. Турникеты наложены. Находимся В умовном укрытии. в зоне умовного. В зоне умовного укрытия. Прекрасно. Снимаем. Ну він буде так і тягнути тебе, що ти думаєш? Кинь мене нахуй тут! Закину, блядь. Я їбав, щоб тебе тягнув ще. Чого? Та ну зато винесу. Яким великим. Це то живий, бля. Я тебе гризти буду за руки, щоб ти мене там залишив. Скажуть, скільки скажуть, і я думаю, до того моменту, просто як ми матимемо їхати на бойові, то нас підтягнуть до належного рівня, щоб ми змогли приносити користь. Я буду бойовим медиком відділення, тому на майбутнє прийдеться просто дуже старанно і відповідально все вчити. Тому що від цього буде залежати життя дуже сильно моїх побратимів. І це велика відповідальність, але багато користі можна принести. Привязываем сам ствол к укрытию, то есть мне ствол так сзади водит, все, у нас идет. Следующий.
менять. Ще пар закинь, але мене щоб не палити. Знаєш? Дякуємо за тренування. Ні? Дякуємо за науку. Дякуємо за науку. Дякую. Слідуща більш таке, типу, натовського зразка американка. Ну, ця граната, типу, показала себе як саме найкраще. Саме ефективнішою, типу. І чомусь вона всім більше полюбилася. У них однаковий час повільно. Від 4 до 5 секунд. Радіус ефективного враження 15 метрів. Вона лупає хорошо, що там не нажав, До того, коли потрапив сюди і там за зброю взявся, були якісь свої власні там мрії, по типу якісь бажання там на майбутнє. Зараз в мене бажання на найближче майбутнє – це не померти занадто швидко, виконувати бойові задачі чітко, поставлені задачі виконувати, зберегти життя побратимів, які поруч, бажано, щоб і мене так само зберегли. Ну і все. Ось, до речі, мені дзвонив оптиміст тільки що. У нас є щось розпорядження на сьогодні? Що немає? Ми чистимо автомати, поздавати ворожайку, тоді поїхати на нову почту, комусь треба. Так в тому прикол, що на новій пошті набори для чистки. Так, нам до них зараз ідеально. Нічого, життя, бач, не завжди, блядь, стає так, як ти хочеш. Так. Скажи, що заливати треба? Ствол. Заливати взагалі нічого, в принципі, не треба, я не знаю. Я не дуже часто чищу, типу, але просто стараюся раз в тиждень. Якщо кожен день стріляєш, кожен день, типу, полігон, то частіше треба усе чистити. Все, що попадає під дію пороху, все чиститься. Тільки деталі, які рухаються, змазуються маслом по своїй суті взагалі. Це оці механізми. Затвор, що їздить на ці двіжусі, оце тільки змазується маслом. І то так ще маленьким слоєм. Ті, що хотіли змазувати маслом газовою трубку зі ствола, якщо він пригорить, то тебе буде більше накип ще взагалі. Це ж логічно треба подумати. Масло дає накип. Так а в газовій трубці спорт ходить, ні? В сенсі ходить. Ти що думаєш, він ходить там дуже плотно чи що? Розбери і подивись автомат. Ти би ще каже, оце поправив свою розмову, каже, щоб не це. У мене така мова, так якби я завжди щось з вимогою прошу від людини, типу. Або з претензією, а по суті. Така вимога просто. Тут так, тут саме та атмосфера, яку я відчув, якою я наткнувся, коли прийшов до рекрутингового центру. Як довго це не та інформація, якою може володіти звичайний, ще навіть не боєць. Але скажуть, скільки скажуть, і я думаю, до того моменту, просто як ми матимемо їхати на бойові, то нас підтягнуть до належного рівня, щоб ми змогли приносити користь. На перчатки, у вас, як правило, в бойових умовах дуже багато піска, елементів землі, камішки всякі і тому подобне. Якщо ви протрете цю лінзу, то ви більше бачити нічого не будете. Чим протерти? На боячках є салфетки. Я ніколи не бачив жодної людини, яка йде на боячку і у неї нема салфетки. Що, у тебе нема? Купить. Дружній колектив є, смачна їжа є. Душ, тепло, чисті речі, що ще можна побажати. Звісно, за родиною сумую, але це абсолютно нормально, як і будь-хто, напевно, у війську. Але, така робота. Вже пальці не вміють. Медика по дороге за 600, медика не хочет. Ты будешь сам быть. Где должен быть турникет? Он у тебя почти на локте висит. Да, почему не наложил выше? Потому что у тебя там шеврон. Незручно. Да, у тебя там шеврончик, да? Ні, через броню, незвично. Незвично? Он должен быть вот тут. И шеврона здесь не должно быть. Ты опять умер, поздравляю. У тебя осталось 7 жизней. Будем думать, что ты кошка. Будем думать, что ты кошка. Осталось 7. К моменту боячки, я думаю, там одна, как по-взрослому, знаешь, типа уже одна, и все, не сохранился. А так воно на медійки буде лучше, бо буде зразу і видно. Це не чесно.
Дивися, бригадний шеврон ти отримуєш, коли ти вступаєш в саму бригаду. Ні. Да. Ні. У нас такого, у нас в нашій ніхуя. роті ти його отримуєш. В нашій Ніхуя. роті ти заслуговуєш іменно шеврон сам. Ніхуя, бригадний заслужив. Наш ротний. Бригадний ти заслужив і так. Ти пройшов Ніхуя. навчання, ти пройшов. Ніхуя я не заслужив. Ну ти вважаєш, що ти не Як так вижив так після більше, першого так. бою, тоді заслужив. Як Чеха ховати будуть, приїдете до нього? А до мене? До тебе бувати. Якщо ти, звісно, розрішаєш. Звісно, якщо забаранюсь, усім біля могилки треба буде соточку віджатися. Головне забаранитися з толком. Не розмінюватися просто так. А чё? Шофер в конце колонны идет. И одну скаут. Там заметаешь. Скаут. На старт. Ваші перші кілометри. І так, мужчини, сьогоднішній похід, як ви вже знаєте, в честь першого зимового походу, ми таким чином вшановуємо українських воїнів, які 100 років тому також мали такі змагання національно-визвольні. В общем, делаем. До молитви! Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Могутня! Соборна! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Не сумуй, моя земля велична, не зігріта нащадків любов'ю. А там со звуком будет? Конечно. Нового часу і допис нетлінний, написаний буде сталю і кров'ю. Друже Матіс, для вас традиційно десяточку від полу на кулачках. На кулачках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дякую за науку! Далі, хлопці, буде.